У Дніпрі понад місяць працює новий тролейбусний маршрут номер 6. Він з'єднав серед міста Дніпра з житловим масивом Придніпровськ. Початок маршруту – Соборна площа, кінцева зупинка – Самарський виконком. Пані Світлана з нетерпінням чекала на 6-й маршрут. Каже, декілька разів на тиждень забирає до себе онука. Раніше доводилося їздити за хлопчиком 2 маршрутками. Було недешево і дуже незручно. Ми чекали 12 років. Там, де живе мій внук, я їхала 2 видами транспорту, а зараз одним. Головна родзинка електробусів – суперконденсатори, які заряджаються під час руху. Тож, коли закінчується контактна мережа, машина рухається на акумуляторах. Аби повністю їх зарядити, потрібно 15 хвилин. Після цього рогатий зможе проїхати 15-20 кілометрів на автономному ходу. В тих містах, де розвита контактна тролейбусна сеть, дуже вигідно використовувати такий тип електробуса з динамічної підзарядки, підзарядкою для використання на маршрутах. Не потрібно будувати дорогостоящі зарядні станції, не потрібно тягнути контактну сеть. Нові електробуси екологічні, економні та комфортні як для водія, так і для пасажирів. А ще кожен тролейбус має бортовий комп'ютер, кондиціонери для салону, кабіни водія та розетки для підзарядки гаджетів. У міськраді кажуть, готуючи 6-й маршрут до запуску, окрім рухомого складу, оновили також диспетчерську для водіїв та диспетчерів, створивши там зручні умови для роботи та відпочинку. В момент запуску на даному маршруті було випущено 4 єдиниці подвижного составу, 4 нових тролейбуса. На сьогоднішній день маршрут обслуговується вже 8 єдиницями подвижного составу. В планах у нас увеличити кількість транспорту до 10 єдиниць. Протяжність 6-го тролейбусного маршруту – понад 16 кілометрів. Він працює з 6-ї ранку до 22-ї години вечора. За 44 дні роботи новим маршрутом скористалося 50 тисяч дніпрян. Марія Требушенко, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий».